Змінилося, в принципі, все аж, як кажуть, до кольору очей. Україна від загальної мальовничої ідеї певних людей, які боролися за незалежну Україну і партократів, перетворилася в щось зовсім інше. Україна перевинайшла себе у соціальних шахтарських рухах і таких рухах, як Повстання України кінця 90-х і аж до Революції Гідності 2013-2014 років. І Революція Гідності і соціальні протести визначили абсолютно нове сприйняття України як окремої національної держави. І саме війна і наслідки Революції Гідності змінили те, якою тепер є Україна. Кожен українець, і особливо внутрішньо переміщені особи, відчувають себе абсолютно по-іншому, вони відчувають себе частиною більшої цілісності України не як історичного явища випадковості, а як окремої самостійної держави. Я народився в незалежній Україні. Для мене незалежність – це не лише захист суверенітету, але й рішення про те, яким буде життя в межах цих кордонів. Після революції у 2016 році з'явилося багато нових рухів. Від антизабудовних протестів до, наприклад, ініціатив роздачі їжі бездомним людям. Загалом збільшився рівень участі громадян в житті країни, а громадянське суспільство почало, власне, бути силою, яка розбудовує солідарність, відстоює демократію і право на місто. Ми в Україні сьогодні маємо дві важливі потреби. По-перше, це рішення і політики, які базуються на даних і дослідженнях. По-друге, це широкий громадський і політичний діалог між різними соціальними групами про те, які міста і яку країну ми хочемо будувати. За 30 років в Україні чимало зроблено задля привернення уваги до теми гендерної рівності та прав людини. Ще у 2005 році прийнято закон про гендерну рівність. Україна стала першою пострадянською країною із законом з протидії насильству в сім'ї. Роботу органів виконавчої влади координує урядова уповноважена з питань гендерної політики. Це все складові так званої дії зверху. Якщо ж говорити про дію знизу або низовий активізм, то йдеться про жіночі і феміністичні рухи. Ми маємо різні покоління жіночих організацій, ЛГБТ-рух і публічних чоловіків-феміністів. Серед викликів забезпечення гендерної рівності варто згадати сексизм з боку політиків і публічних осіб, сектор безпеки і оборони, який досить активно реформовується останнім часом, не завжди сприймає жінок як фахівчинь, пропонуючи їм на парад виходити на підборах. Ратифікація Стамбульської конвенції – це те, що феміністичний рух очікує від держави. 30 років тому екологічний рух в Україні був на підйомі через необхідність подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Пізніше економічний занепад не сприяв такому руху і, звісно, українцям було просто не до того. Але тепер, особливо після Майдану, екологічний рух набирає обертів і що далі він рухається в більш проєвропейському напрямку, паралельно з цим курсом. Наприклад, якщо 15-20 років тому актуальною була тема сортування відходів, то пізніше з'явилася тема з проблемами, пов'язаними з утилізацією батарейок. Але зараз ми вже говоримо про Zero Waste approach, говоримо про взагалі циркулярну економіку. Так само з питанням клімату. Якщо 30 років тому проблема була відома дуже обмеженій кількості людей і взагалі про неї не говорили, то пізніше вона стала більш обговорюваною. І спочатку в дискурсі було питання, чи є, чи немає зміни клімату. Пізніше вона трансформувалася в питання, хто спричиняє, людина, чи це природнє явище. А тепер ми вже говоримо про те, як подолати, які шляхи і яке фінансування має забезпечити подолання зміни клімату. Те, що відрізняє Україну від інших країн регіону Центральної і Східної Європи, це те, наскільки вільно і свободно можна працювати з найбільш складними і важливими темами. Це тема гендеру, це тема захисту жінок, це тема клімату, це тема захисту довкілля, це тема низової демократії. Ми бачимо, що цей рух України за те, щоб бути вільною, незалежною державою, окремою державою, де можна вільно розмовляти українською мовою, де можна спокійно бути ідентично українцем чи українкою, це рух, він є дуже успішним. І я сподіваюся, що він буде досягати дуже крутих результатів.